Купатися на Базальтовому озері заборонено. У Головинській громаді на Рівненщині сільрада суворо заборонила відпочивати на місцевих водоймах. Про це повідомили на своїй сторінці у соцмережі. Обмеження стосуються купання у всіх водоймах громади та перебування на пляжах та лісових масивах поблизу них. Заборонили, тому що водойми не пристосовані для купання. Не облаштовані пляжі, не обстежене дно і немає рятувальників. Серед заборонених і наймальовничіше озеро Рівненщини – Базальтове. Голова громади Олександр Бачук каже, це затоплений кар'єр, купатися у ньому офіційно не можна. Але виганяти відпочивальників ніхто не буде. Щоправда, у разі надзвичайної ситуації громада відповідальність не нестиме. Зараз немає можливості облаштувати ті пляжі, тому що несе за собою масу витратно, і це ж обстежити дно потрібно, посадити рятувальника. Це не сільська рада придумала собі отак заборонити. Це все йде з обласної адміністрації. Нам дають рекомендації про те, що попереджуйте населення про те, що там купатися заборонено. Ну а вже там хто купається, ну то це на його страх і ризик.